Історія краю на стінах. У Старушицькій громаді, що на Кам'янеччині, художники з різних куточків України залишили на будівлях унікальні художні витвори. Особливу увагу привертають авангардні мурали, створені за мотивами робіт українського художника Олександра Грена. Насправді, за моєю спиною, це, скажімо так, своєрідний монтаж певних елементів з його реальних робіт і елементів, які є лише на його ескізах у фондах музею-заповідника в Кам'янці-Подільському. І вони також тут використані, тобто, по суті, вони вперше ожили. Більше 100 років тому Олександр Грен приїхав із Псковщини до Кам'янця на татову батьківщину. І саме на цій території почав створювати виняткові полотна, які через століття надихають інших. Олександр Грен був невідомим художником. Ми вирішили, якщо він працював тут і якщо він так класно малював, то треба якось цю спадщину піднімати і доносити до людей. І ми намалювали цей мурал один, потім тут другий на його присвято його творчості на школі нашій третій. І зараз ми вже знаємо, що в іншому селі Грушці також людина намалювала. Грен був закоханий у культуру Поділля, тому у своїх роботах відтворював різні етнічні елементи – посуд, вишивка, одяг. Його родзинкою було зображення українських хусток, які він змальовував з тутешніх подолянок. Була така традиція на Поділлі пов'язувати хустки одночасно кілька. Так, і щоб було видно усі вузли, і відповідно таким чином, от як зображено на роботі, можна було їх, ну як тут іноді кажуть, уздріти. Хоча питання в тому, чому затулений рот. Тут різноманіття пояснень, з одного боку, тому що не можна було говорити про те, що він дуже хотів казати і зображувати. Інший варіант, що Поділля свого часу, враховуючи різні історичні події, воно зібрало дуже багато національностей. Загалом у громаді налічується близько 20 стінописів, 5 з них присвячені Грену. Втілити мистецькі задуми в життя вдалося завдяки грантовому фінансуванню та взаємодії громадських організацій з місцевою владою. Ці картини, мурали, мистецтво ми десь теж підв'язуємо під розвиток туризму в нашої громади, тому що це дуже гарна популяризація громади. Тут приїхали художники, кожен митець, він має дуже багато своїх шанувальників, підписників, своїх сторінок. І після кожної резиденції це виходить дуже багато інформації про нашу громаду, що у нас така класна громада, у нас гарно, сюди потрібно їхати, приїжджати. Для туристів вже створили новий путівник, де позначили стінописи. Тож у сезон відпочинку тут радо чекають на гостей. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».